На каналі «Україна» нова гучна прем'єра. Серіал «Дитячий охоронець». Потрібна машина, швидко. Головну роль колишнього військового Тараса зіграв Євген Олійник. Хто був проти того, аби чоловік став актором? Я єдинна паршива овця в сім'ї. Як у Києві йому довелося виживати? Я сотверки спав. Та чим закінчився його роман з однією відомою акторкою? Нічого хорошого. Просто зараз ексклюзив, який відкриє вам шокуючу правду. Бути актором – велика мрія Євгена Олійника і водночас його велика проблема. Чоловік виріс у промисловій Макіївці. Його батьки ніколи не були пов'язані з акторством. Мама за складом, папа за складом. От якби дуже конкретні люди. З дуже чітким розумінням, що необхідно чоловіку в житті. Тому я єдинна паршива овця в сім'ї, як кажуть. Батьки прагнули, щоб їхній єдиний син опанував якусь конкретну професію. Наприклад, став інженером або юристом. За цими двома спеціальностями в Олійника є дипломи і були хороші перспективи. Але мрія про кіно не давала спокійно жити. У 27 років чоловік прийняв відчайдушне рішення і вступив до театрального коледжу у Дніпрі. Тато Євгена був шокований. Коли я прийшов, говорю, ну я поступив в театральний, на мене так посмотрел. Тобто, ти отримав нормальну професію і вирішив бути шутом, да? Я сказав, ну я як-то, пожалуйста, ну і поїхав вчитися. Попри розбіжності в поглядах, батько – особлива людина для Євгена. 30 років він отримав удар ножом в потасовці, в шию. І його привезли тоді в реанімацію. Врачі сказали, що він проживе максимум пару місяців, тому що нож перерезав там нервное окончание, вот, и надо ждать, пока его похоронят. Папа с этим не согласился. Он выжил. Батько прищепив Євгенові любов до боксу, хоча сам того не хотів. Папа говорив, синок, не надо, не надо тебе это все, правильно, учись, папка, он твой, що, он боксировал, и що тепер? Ну, я перший раз получил по носу и понял, что что-то ни Пушкин, ни Лермонтов не помогает мне избежать тих ситуаций, где я получаю по носу. І з цим треба щось робити. Тихцем від батьків Євген почав ходити на тренування, але довго зберігати свою таємницю від найрідніших не вдалося. Отримавши словесних прочуханів удома, Євген продовжив свої тренування вже відкрито. І не дарма, згодом спортивні навички неабияк допомогли йому в акторстві, наприклад, на зніманнях «Дитячого охоронця». Тож у 27 років життя Євгена Олійника розпочалося заново в театральному коледжі. Там він сповна відчув усі перипетії студентського побуту – голодного і холодного. Я просто не доїдав, по-чесному. Совсем денег не було. Какие-то подработки, тут за общагу заплатить, тут ще що-то. Но це дало прекрасний стимул учитися, тому що коли у тебе нет денег на свидання, на походы в кино, на дискотеки и так далее и тому подобное. Что ты делаешь? Ти учишся, тому що сидиш в общежитті. І це дало свої результати. Наприкінці третього курсу Євгена помітив художній керівник колишнього Дніпродзержинського театру і запросив на роботу. Очі горіли, душа, попри шалений страх, рвалася на сцену. Але було одне але – гроші. Театр – це життя без денежя. Я почему даже не возводил семью? Потому что я видел это безденежье, эту жизнь от зарплаты до зарплаты, до аванса, у кого перезанять. И мне очень важно зарабатывать деньги. И Евген зарублял. Кем я только не работал. Я работал аниматором, ведущим праздников, охранником работал, вышибалой работал. В барыжном клубе. Був досвід роботи і в нічних клубах. В одному з них Євген познайомився зі стриптизеркою. Це був переломний момент. Большое спасибо, кстати, за это. І я увидел, що вона за день зарабатывает столько, сколько я за місяць. У неї машина, ну, давай там покушаем, давай там покушаем. А я какой покушаю? Мне води мінеральної купити в арке, це вже проблема. Повернутися додому і заробляти гроші. Чи далі йти за мрією? Що обрав Євген Олійник?
Звісно, йти за мрією. І удача посміхнулася йому. Євген знайшов роботу в одному антрепризному спектаклі і нарешті почав заробляти непогані гроші завдяки акторству. Але й ця робота несподівано закінчилася. В якийсь момент ми дико розругались. З цим антрепризом мені позвонили і сказали, що тут ти не їдеш. Цей дзвінок пролунав у Києві, коли в олійника залишилося на життя 2000 гривень. І безкрає небо замість даху над головою. Чоловік змушений був винаймати найдешевший хостел, аби не жити на вулиці. Це був такий треш. Нас двоїх, ребят убили там. Ну, в різне время. Вот, ну, їх убили. Я с отверткой спал. Куча непонятных людей криминальной наружности. По глазам их видишь. Замыслы у них нехорошие. І так 8 місяців. Паралельно з виживанням серед бандитів бігав по кастингах і хапався за будь-які ролі. Первые все мои роли, которые я играл, это был кирпич, охранник номер 2, бандит номер 3. С шикарными текстами из разряда «Да накроем, босс». Еще, как скажешь, понял? Понял. Раз, тебе убили. А вот. Ну, так ще туди попасть нужно було. Перша, більш-менш нормальна робота трапилася у 100-серійці «Співачка». Олійник нарешті відчув себе справжнім актором і нормальною людиною. На зароблені гроші зміг орендувати квартиру і вибратися з бандитського хостелу. Це був такий рай. Ні уголовників, ні бандитів, ні воров. Я почувствовав, що от перший успіх. І на їду ще вистачає шикарно. Будь-який успіх, а особливо перший, треба закріплювати. Тому Євген Олійник продовжував штурмувати кастинги. Так ми побачили його в серіалі «Формула щастя», який виходив на телеканалі «Україна». Добрий день. Поліція. Інна Демидова в якій палаті? Вона у 10-й. А згодом він зіграв одну з головних ролей в серіалі Оксани Байрак «Сніг посеред літа». Я завжди мечтав знятися Оксани Байрак. Все актеры хотят сняться у Оксаны Байрак. Давайте уже так на это говорить, да. А тут еще одна из главных ролей. Я понимаю, что это знак качества. Знак качества, который знают все и здесь, и там. Після цієї ролі за Євгеном закріпилося амплуа своєрідного секс-символа. Прихильниці засипали актора відвертими зізнаннями в Інстаграмі. Мені періодично пишуть якісь свої життєві історії. Сумасшедшие життєві історії, які в житті не... Якщо б я це читав, где-то на листке бумаги, я бы подумал, что это какой-то сценарий. Втім, офіційно пов'язувати з кимось своє життя Олійник не квапиться. Для меня брак – это очень серьезно. Опять-таки, это моя позиция. Я не готов экспериментировать. Я не хочу этой ситуации, когда я вдруг понял, что это не то. Я хочу, чтобы это был выбор достойный. Мой выбор, моя женщина. А це складно. Особливо, коли майже цілодобово на зніманнях, а службові романи для чоловіка – табу. Хоча була одна історія. Рік тому Євген опублікував пост у своєму фейсбуці, з якого стало відомо про його стосунки з Анфісою Чеховою. В емоційному тексті актор натякнув на коханця, який нібито був у акторки під час їхніх кількарічних стосунків. Я не буду об этом говорити. Нічого хорошого. Кіно для Євгена Олійника – вихід із зони комфорту і долання своїх страхів, одним з яких були діти. Я завжди був аніматором, якого діти трохи побоювалися. А в дитячому охоронці Євгену довелося за короткий проміжок часу знаходити спільну мову з ними. Ми до цього не підрозположені, насправді. У нас немає материнського інстинкту, тому от ці от маленькі существа, непонятні абсолютно, як з ними спілкуватися, взаємодіяти. Втім, із цим завданням чоловік впорався на відмінно, і це успіх. Але чи визнали його найрідніші? Після того, як актор вступив до театрального, мама рік не розмовляла з сином і вела з ним холодну мовчазну війну. Навіть на спектаклі не приїздила, коли син запрошував. А тато? 2 роки тому папа умер. Умер, к щастю, легко і швидко. Хороші люди так і повинні вмирати. Не люблю в этом, не люблю. Это тяжелое это время. Ты молчишь в основном. Ты, ну, я всегда знал, что близкие люди уходят. Мы все это знаем, но тяжело.
Свої переживання і думки Євген викладає в авторських віршах, особливо у переломні моменти. А їх, як ви вже зрозуміли, в актора було чимало. «Живі на зло, шепчи, іще дишу. Лишь жажда жизни красит человека, не слушая тех, кто поджимает хвост, кого пугает высота и море, могилы сотнями впечатаны в погост. Насколько наберется там истории?»